Радикальна партія. Ми з нашою чарівною колегою із "Самопомочі" так само готові залишитися з нею в ложі, щоб людям покрити борги по зарплатах. Дуже правильна ініціатива. А ще краще не по ложах сидіти, а йти до народу. Народ у ложах, на жаль, не сидить, а голодний, босий, холодний і безробітний. І тому для того, щоб відповідати чаянням народу, треба спілкуватися разом з ними. Команда Радикальної партії підтримає зміни до бюджету. Чому? 2 мільярди гривень на погашення заборгованості комунальному підприємству «Вода Донбаса», щоб сотні населених пунктів Луганської і Донецької області були з водою, щоб це стратегічне для нашої країни підприємство функціонувало. 7 мільярдів гривень на погашення субсидій. Погано, що йдуть на субсидії. Ми хотіли б, щоб ці гроші пішли на енергомодернізацію. Але поки у них немає клепки відправляти гроші на енергомодернізацію, то нехай йдуть хоча б на субсидії, для того, щоб люди менше платили за комуналку. 1,5 мільярди гривень на оборону, на засоби захисту для наших захисників вітчизни. Ми це підтримуємо. 100 мільйонів гривень на службу зовнішньої розвідки. Ми це підтримуємо, щоб розвідники були забезпечені всім необхідним, щоб здобували необхідну інформацію для захисту національних інтересів України. Але чого ми не підтримуємо, це те, що тут відсутні видатки на підвищення зарплат і на підвищення пенсій. Ми вважаємо, що єдина можливість вирвати українців з бідності – це підвищувати їхні доходи. Ми за те, щоб уряд інвестував кошти в нові робочі місця, у підтримку національного виробництва, щоб ми більше виготовляли товарів, щоб ми більше продавали цих товарів, щоб більше валюти приходило в Україну і щоб в українців була більша зарплата і пенсія. От за це політика Радикальної партії. Будь ласка, від "Батьківщини" народний депутат Крулько.